Доброго ранку. На годиннику 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Вені Голубова і до подій. В поліції вважають версію доведення виконуючого обов'язки директора Миколаївського аеропорту Влада Волошина до самогубства малоймовірною. Про це під час брифінгу розповів начальник Нацполіції в Миколаївській області Юрій Мороз. Версію про те, що Владислава Волошина довели до самогубства, Юрій Мороз вважає малоймовірною. Очільник обласної поліції переконує, на виконуючого обов'язки директора Миколаївського аеропорту ніхто не тиснув. Правоохоронці вже допитали голову облдержадміністрації Олексія Савченка та його заступників. Ті спростовують інформацію про те, що вимагало Волошина підписати акти виконаних робіт в аеропорту. Цих ризиків абсолютно не існувало, так як ні таких актів ні на той момент, ні на сьогоднішній день не існує. В рамках цієї версії були допитані ряд осіб, в тому числі і очільник обласної державної адміністрації, його заступник, допитані заступник Влада, який теж сказав чи показав, що таких актів на сьогоднішній день не існує. Правоохоронці отримують доступ до мобільного телефону та комп'ютера Волошина, завдяки чому стало відомо, чим чоловік займався до самогубства та з ким спілкувався напередодні. Зараз ці записи ретельно вивчаються. До того ж, за словами начальника Нацполіції в Миколаївській області, Владислав і раніше висловлював намір покінчити життя самогубством. Про це слідство розповіла дружина льотчика. Влітку 16-го року Влад прийшов додому, знявши обручку, передавши деякі речі своїй дружині. Відповідно, дружина зрозуміло запитала, що це, чого ти так, він каже, ти мене більше не побачиш. Вона каже, чому? Я застрелюся. Наразі слідство триває. Правоохоронці продовжують перевіряти усі версії. Призначено ряд експертиз. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Віват Вівальді. В Миколаєві до 340 років з дня народження італійського композитора Антоніо Вівальді відбувся концерт муніципального камерного оркестру. Його музичний почерк впізнає чи не кожен поціновувач класичної музики. Він був відомий не тільки як композитор, але й як віртуозний скрипаль та віолончеліст. Антоніо Вівальді – геній інструментального концерту, твори якого і сьогодні збирають повні зали слухачів. У залі Палацу культури лунає концерт номер 2 – «Літо» з циклу «Пори року». Мій улюблений твір – це «Пори року», він якраз лунають його фрагменти. І це Італія, італійська мова, я теж захопилася італійською мовою. Це Маргарита, їй 19, на концерті класичної музики вдруге в житті. Дівчина вчиться на педагога, але без музики свого життя не уявляє, адже й сама володіє двома музичними інструментами. А ще каже, що твори італійського композитора надихають її на творчість. Я знаходжу в музиці натхнення для поезії. Я пишу вірші і, ось, наприклад, позавчора мені на думку спав нова тема вірша французькою мовою. Любов матері, любов всього навколишнього, що іноді зігріває. У програмі концерту найвідоміші твори Антоніо Вівальді у виконанні солістів муніципального камерного оркестру. Для музикантів сьогодні теж неабияка подія. Вперше з ними на сцені Павло Чеботов – народний артист України. Він і диригент, він і скрипаль. Инициатива, конечно же, музыкантов нашего муниципального камерного оркестра. Это была их идея – пригласить нового человека, поработать с коллегой из другой области. Павел Николаевич Чеботов – народный артист Украины. Он работает руководителем камерного оркестра Черновецкой филармонии. То есть и такое общение, обмен опытом, он очень интересен и для музыкантов. Концерт «Віват Вівальді» для миколаївців організував міський палац культури та урочистих подій. Ініціатори обіцяють продовжити низку подібних заходів. Вже у жовтні цього року планують влаштувати великий музичний фестиваль за участю молодих композиторів. Ольга Бережна, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.